Сьогодні, 8 травня, в Україні відзначають День пам'яті та примирення, присвячений вшануванню пам'яті жертв Другої світової війни. Для людства це чорна сторінка в історії. За оцінками різних дослідників, у ній загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Це ті, хто загинув на фронті, в окопах, і ті, кого вбили під час бомбардувань, у полоні, концтаборах, ті, хто помер як мирний мешканець від поранень або голоду. Більшість тернополян вважають, що потрібно пам'ятати, а не святкувати. Звичайно, що треба пам'ятати. Це ж історія, це пам'ять повинна бути про людей. Це має бути якась день пам'яті обов'язково. Але в якому форматі, я не знаю, як сказати. Я вважаю, що потрібно. Але не так, як це робить Росія з тими парадами. І це не є парад, це не є свято таке, скільки людей загинуло, тим більше українців. Пам'ять повинна бути. Я не кажу, щоб був якийсь парад, щоб якась була дефіляда. Просто пам'ятати. Жертвою Другої світової війни став кожен п'ятий українець. Наша країна втратила 2,5 мільйони військовослужбовців, ще 5,5 мільйонів осіб загиблих, військовополонені і мирне населення. Але я не признаю того дня, тому що нацисти пішли, а червоні фашисти до нас прийшли в 44-му році. Повстанської армії загинуло 57 тисяч 600 чоловік за 2 місяці в 44-му році, що ви знали. Я того не признаю. Праздника, якби прийшли червоні фашисти і дали нам державу, звільнили, я б сьогодні пам'ятник ставив Сталіну і всім. Треба пам'ятати, в мене батьки воювали, обоє в діючій армії, так що я пам'ятаю, як не знаю хто, і ціную той день. Всі повинні пам'ятати, бо молодь того не знає. Для того, аби молодь знала і пам'ятала про велике горе, яке принесла з собою на наші землі і в сім'ї українців Друга світова війна, в Україні вшановують загиблих 8 травня разом з Європою та світом. 8-го закінчилася війна, і я рахую, що ми повинні відмічати 8-го. Я не вважаю, тепер я не вважаю, що його краще, це 8-е, хай буде 8-е, так як держава це зробила, хай буде 8-е, день примирення. Я рахую, що свято треба святкувати день 8-го, а не 9-го. Символом Дня пам'яті та примирення є червоний мак. Його графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку зображено квітку, з іншого – кривавий слід від кулі.